Знайти місце у власному дворі коло будинку у столиці з щільною забудовою, проблема, з якою водії стикаються щодня. Дехто намотує кола у надії знайти вільний клаптик землі, хтось знаходить його на тротуарі чи дитячому майданчику. І тим самим ускладнює життя своїм сусідам. Наша Марія Мельхасан-Алі вирішила дізнатися, чи можна якось дати раду таким горе-паркунам. І ось що з того вийшло. Щонайменше 2 метри на тротуарі має залишати кожен припаркований автомобіль, аби я могла тут спокійно пересуватися. Утім, пам'ятаю про це правило, далеко не кожен. Це типовий двір на столичній оболоні. Водії тут окупували кожний вільний клаптик землі. Керманичі виправдовуються. Пішохід, не трамвай. Обійде. Просто є люди, які такі принципово, от мені треба обійти. А що ж тут обходиться? Вийшов і йде собі на 1.5 метра лівіше. Утім, є і такі, що провину визнають. Однак це не означає, що каяться. Навпаки, порушувати обіцяють і надалі. А нема де ставити парковки, думаю. Так, думає більшість тих, з ким ми встигли поспілкуватись, навіть якщо водій стояв на тій самій неіснуючій парковці. Було вільне місце, там, де є вільне місце, там і якби зупиняюся. А то теж буває, що на тротуарах стоїте? Ну, інколи так. Тротуарні паркуни – головний біль літніх людей та молодих мам практично у кожному дворі. Пройти незручно, з дітьми йти. Якщо є тут місце, тут обійте, розмітка є, то можна і стати. Однак зауваження тротуарні порушники чують рідко. Як спільну мову з водіями знаходити? Ані ж ще ніколи нет на місці. А ми таки спробуємо дочекатись. Така парковка – порушення, яке хтось має фіксувати, тож на допомогу кличемо поліцію. Ваша інформація зафіксована, передана для реагування, дякую. 20 хвилин і патруль на місці. Інспектуємо провулок разом на тротуарі. 9 машин. Спочатку копи намагаються знайти контакти порушників за номером авто. А от і перший паркун – водій «Лексусу». А можна без камер? З чоловіком проводять профілактичну бесіду, потім виписують адмінпротокол. 255 гривень штрафу. А Рено цього чоловіка стоїть просто навпроти парковки. І на тротуарі. Чого ви припаркувалися ми тут? Там же ж парковка навпроти. Мовчанням справі не зарадиш. 255 гривень віддавати доведеться і йому. А ви знімаєте. 2 плюс 2. Отлично. Порушникам цього разу пощастило, а от якби вони на зв'язок не вийшли, то авто довелося б евакуювати. А зі штрафмайданчика забрати машину коштувало б набагато дорожче. Замість символічних 255 – близько 2000 гривень штрафу. Тож, коли лишаєте своє авто під будинком, візьміть собі за правило завжди думати, а чи бува не заважатиме воно комусь пройти чи проїхати.